Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про документ, який підсвічує особу та підтверджує громадянство України. Відповідно до чинного законодавства, таким документом є паспорт громадянина України. На сьогоднішній день паспорт громадянина України отримують всі громадяни, які досягли 14 років, перебувають на території України, зобов'язані отримати паспорт громадянина України. На сьогоднішній день паспорт видається у формі ID-картки із електронним носієм. Проте слід зазначити, що на сьогоднішній день у громадян також наявні і паспорти-книжечки. Вони також є чинними на території України. Але слід зазначити, що обов'язково власники паспортів-книжечок мають пам'ятати про заміну фотографії з досягненням 25-річного та 45-річного віку. Чому цей момент є обов'язковим? Тому що для зміни фотографії встановлений законодавством термін, протягом якого треба обов'язково подати фотографію для її заміни. У випадку прострочення такого терміну даним громадянам уже буде видаватися новий паспорт у формі ID-картки. Що стосується видачі паспорта у формі ID-картки. Як уже зазначалося, на сьогоднішній день усі громадяни із досягненням 14-річного віку отримують паспорт у вигляді ID-картки. А також громадяни України, які досягли 18 років, але їм треба отримати новий паспорт у зв'язку з обміном з підстави втрати або пошкодження паспорта книжечки, що був у них наявний, або ID-паспорта. На сьогоднішній день громадяни України, яким виповнилося 14 років і які хочуть отримати паспорт або внести зміни у вже існуючий, повинні звернутися до територіального підрозділу Державної міграційної служби за місцем проживання, або ж до центрів надання адміністративних послуг, або ж до центрів обслуговування паспортний сервіс для того, щоб оформити документи або внести зміни до нього. Які ж при цьому необхідно документи подати. Для осіб, які отримують паспорт вперше, тобто для осіб, які досягли 14-річного віку, необхідно перш за все свідоцтво про народження, оригінали паспортів батьків, довідка про місце реєстрації, також паспорт громадянина України для виїзду за кордон, для тих осіб, які постійно проживали на території іншої держави або ж отримали громадянство України на території іншої держави. У інших випадках це може бути також довідка про взяття особи на облік як внутрішньопереміщеної особи. У випадку, якщо, наприклад, змінилося місце проживання особи, то відповідно треба подати довідку про реєстрацію особи за новою адресою. Якщо ж особою укладено шлюб або розірвано шлюб, то відповідно подати свідоцтво про розірвання чи укладення шлюбу, або ж це може бути рішення суду про розірвання шлюбу чи інші документи. Це ж стосується і зміни прізвища, і чи іншої інформації, яку треба подати до паспортного документу. Також слід зазначити, що відповідно до чинного законодавства встановлені штрафні санкції для осіб, які перебувають на території України, досягли 14-річного віку і не отримали паспорта, або ж перебувають із паспортом, який є недійсним. Відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, на таких осіб накладається штраф у розмірі від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.